вас на Інтері. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Сьогодні світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. 27 січня 1945 року солдати Першого українського фронту визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. У ньому, за різними оцінками, загинуло від 1,5 до понад 2 мільйонів людей. Загалом під час Другої світової війни страчені 6 мільйонів євреїв, з них 1,5 мільйона – діти. Міжнародний день пам'яті жертв цієї трагедії у світі відзначають з 2006-го за рішенням ООН. Нині, у 75-ту річницю звільнення Освенцима, на меморіальні заходи до музею на місці колишньої катівні з'їхалися лідери багатьох держав, а також ті, кому пощастило врятуватися з табору смерті. Ми б хотіли, щоб наступні покоління знали, через що ми пройшли. І це ніколи не має повторитися. Жодна диктатура чи диктатор не має прожити довше, ніж добу. Так би ми не втратили 1,5 мільйона дітей. Демократія, свобода для всіх, для всього світу. І ми робимо це для наступних поколінь. Цього не має статися знову. Для майбутнього покоління не можна бути осторонь. Якщо вони бачать те, що неправильно, їм не слід мовчати. І ніколи, ніколи не ненавидіти, бо ненависть саме руйнівна. Із нагоди 75-ї річниці звільнення Аушвіца-Біркенау у Польщу прибув президент Володимир Зеленський. Там він зустрівся з колишніми обранцями нацистського табору та їхніми родинами. У своєму виступі глава держави наголосив, Голокост – це жахлива трагедія єврейського народу і урок для всього людства. Тож слід пам'ятати цю сторінку історії та ніколи не допустити її повторення. Володимир Зеленський закликав українців об'єднатися і не дозволяти будь-яких проявів антисемітизму, ксенофобії чи расизму. Мабуть, людство ще не вигадало слів, які могли б описати незламність та силу вашого духу. Молоде покоління повинно знати ці історії, знати про жахіття Голокосту, щоб на цій планеті ніколи нічого подібного не допустити знову. І ми не можемо сьогодні не згадати тих, хто не був байдужим і, ризикуючи власним своїм життям, рятував євреїв. Це праведники народів світу. І я пишаюсь тим, що понад 2,5 тисячі українців удостоєні цього високого звання. Україна та її партнери оскаржать права російської делегації у ПАРЄ. За словами члена української делегації Олексія Гончаренка, про це є домовленість із Литвою, Латвією, Естонією та Грузією. Зокрема, латвійці апелюватимуть через повноваження Москви за процедурними підставами, адже серед представників федерації є депутати з санкційного списку ЄС. А грузинська сторона поставить питання про оскарження через порушення росіянами своїх зобов'язань у Раді Європи. Потім претензії розглянуть комітети, і протягом перших 2 діб роботи сесії вони мають ухвалити остаточне рішення. Нова сесія парламентської асамблеї Ради Європи стартує у Страсбурзі сьогодні о 12:30 за Києвом. Делегація Верховної Ради візьме у ній участь після осінньої перерви, коли делегати від України відмовились від участі через повернення Росії до ПАРЄ. На Східному фронті знову бойові втрати. 2 українських військових загинули минулої доби. Один внаслідок обстрілу, інший підірвався на міні. Ще двоє армійців поранені. Загалом бойовики 12 разів порушили режим тиші. Атакували із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів, кулеметів, БМП та гранатометів різних систем. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Вирви, пробиті стіни та залишки Донецького аеропорту попереду – це передові позиції за Авдіївкою. Нас зустрічають біля могильних каменів. Це могили хлопців, які тут загинули під час оборони, під час битви за Донецький аеропорт. Коли заходять ці розмови про розведення сторін, ну не хочеться, щоб це розведення потім перетворилось на те, що ця українська земля, за яку загинули стільки людей, от, щоб вона потім була зайнята нашими ворогами. Це наша українська земля. Поки працюємо на цих позиціях тихо, але тут було загострення. Гатили з великих калібрів. Працювала дуже важка артилерія,
120-го калібра, міномети, так само 120-й калібр. Це вчора цілий день практично по цілій лінії фронту. Це навіть жителі міста вже замітили. Військовослужбовці розповідають, з ДАПу постійно лунають звуки важкої техніки. Техніка постійно у них гудить. Тобто за ДАПом там постійно були замечені і танки виїжджають, вони їх прогрівають. Постійно йде гул. Ну, то есть танк есть танк, его никак, особенно я бывший танкист, я всегда знаю, как работает танк. МТЛБхи, БМПхи у них там постоянно. То есть наша тяжелая техника отведена за 25 километров, за 30, а ихняя, вот она, буквально 3 километра, и они здесь. На цих позиціях знаходитися небезпечно, але для військових це буденність. Ну, всі реагують нормально, вже привикли. Міни, ну, реагують, укриття, доклади по команді, все. Проводили якийсь аналіз, откуда вони працювали. Знайшли дві точки, вони з двох точок працювали мінометами. З сторони ДАПа нового терміналу танк їздив, це засічно було, там посадочка, оттуда міномети працювали. Працювали зі Спартака теж, село Спартак. Загострення протистояння цього тижня забрало життя 5 українських військових. Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». На трасі під Одесою зіткнулися 11 автівок. Серед них рейсовий автобус і вантажівка. Загинув водій пасажирського транспорту, ще 2 людей ушпиталили. Про це повідомляє прес-служба Одеського облуправління поліції. За їхніми даними, автотрощу спричинили погані погодні умови, мокрий асфальт і туман. На місці аварії працюють оперативники, встановлюють всі обставини події. В аеропорту Бориспіль тепер ретельно перевіряють усіх пасажирів, які прибувають з Китаю. Їм вимірюють температуру безконтактним інфрачервоним термометром. За перших ознак інфекції людину доправляють до лікарні для обстеження. Наразі пряме сполучення Україна має лише з китайським містом Санья на туристичному острові Хайнань. Рейси поки що скасовувати не планують. На сьогодні в Україні не зареєстровано жодного випадку зараження коронавірусом, повідомляють у Мінохорони здоров'я. Перевіряють пасажирів і в інших європейських аеропортах, адже вірус уже дістався з Західної Європи. У Німеччині ушпиталили першу пацієнтку з підозрою на вірусну пневмонію нового типу. Генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я вирушив до Пекіна у зв'язку зі спалахом інфекції. Недуга вже забрала життя 8 десятків людей. Тетяна Логунова зібрала усю нову інформацію про поширення небезпечного вірусу. Спочатку контроль паспортний, а потім ще й санітарний. У аеропорту Парижа медики оглядають усіх пасажирів, які прибули з Китаю. До посилених заходів безпеки люди ставляться з розумінням. Нас перевіряли і перед вильотом в аеропорту, перед посадкою на рейс у всіх міряли температуру тіла, а в самому літаку провели дезінфекцію. Ми постійно носимо маски, щоб захиститися від вірусу. Так безпечніше і для нас, і для оточуючих. У Франції офіційно зафіксовано 3 випадки захворювання. 2 пацієнтів госпіталізовані у Парижі, 1 у місті Бордо. Пацієнти, які лежать у нашій паризькій лікарні, почуваються добре. В одного температура ще підвищена, в іншого вже спала. Медики, які піклуються про них, теж в порядку. Людина, яка захворіла у Бордо, це громадянин Франції китайського походження. Чоловікові 48 років і він часто літав до Китаю. Припускають, новий вірус вже дістався і Німеччини. Сьогодні у Берліні госпіталізували першу пацієнтку з симптомами вірусної пневмонії. Жінка нещодавно подорожувала Китаєм. Німецькі медики закликають людей не панікувати. Незважаючи на високі темпи поширення хвороби, ризик зараження наразі вони оцінюють як низький. Втім, радять у випадку поганого самопочуття одразу звертатися до лікаря. Адже сезонний грип теж може призвести до серйозних ускладнень. Тим часом у Китаї кількість хворих невпинно зростає. Незважаючи на фактичну ізоляцію десятків міст країни, зупинити вірус поки не вдається. Ми вважаємо, що вірус може поширюватися і під час інкубаційного періоду, а він триває в середньому 10 днів. Це новий вірус, ми ще мало про нього знаємо. Ми не до кінця вивчили еволюцію хвороби, тому не можемо взяти епідеміологічну ситуацію під повний контроль.
З понеділка Китай припиняє організовану відправку туристичних груп за кордон. Таке рішення ухвалили на екстреній нараді політичного керівництва країни. Лідер КНР Сі Цзіньпін визнав, ситуація складна і темпи поширення вірусу тільки прискорюються. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Гонконзі протестувальники підпалили будівлю, яку влада планувала зробити тимчасовим ізолятором для хворих на коронавірус. Пожежники швидко загасили полум'я. Люди обурені планами адміністрації перетворити їхній квартал на карантинну зону. Днями заблокували всі вулиці, які ведуть до цього комплексу. Також жителі автономії закликають владу закрити кордон з материковим Китаєм, щоб мінімізувати ризики. У Світловодську, що на Кіровоградщині, горить сміттєзвалище. Міський полігон димить вже тиждень. 4 доби рятувальники за допомогою спецтехніки засипають та ущільнюють відходи. Більшу частину займання вже вдалося локалізувати, однак регулярно з'являються нові осередки тління. Техніка з Кропивницької пожежної частини, провезено бульдозер. Оскільки бульдозера в місті нема, на висічному ходу. З близького резервного фонду їм надано пальне для заправки трактора, пальне для заправки пожежної машини. Намагаємось зараз зробити під'їзди до місця загорання. І ще є велика проблема, що загорання відбувається від газів, які скопичуються на глибині більше 10 метрів. І це дуже велика проблема. Браконьєри масово винищують рибу на Дністрі. Під загрозою зникнення опинилися цілі популяції видів. Зупинити незаконний вилов намагається рибоохоронний патруль і громадськість. Як саме, розповість Жанна Дучак. Ступай! Надовго. Що, хлопці, на рибалку? Де ти сисиш? Жавно. Як ваша рибалка долаз? Березок? Що? Чи ні? Там є, березок є. О, чоловік! 4 ранку, берег Дністра. Десятки метрів сітки та мішки заповнені рибою. Суми, сазани, лящі, білизна, білі амури і навіть червонокнижні верезуби. 90-кілограмовий улов намагались вивезти браконьєри. Помітили завдяки тепловізору на воді 2 особи на вдоному човні, які рухалися якраз на зимовальну яму. Ну і зазняли, як вони клали сітки. Від початку року тільки на Дністрі вилучили вже більше 2 кілометрів такої сітки, розказують інспектори. Зараз ми на березі Дністра, поблизу села Ізупіль. Глибина річки тут сягає більше 5 метрів. Це так звана зимувальна яма, де в цю пору скупчується велика кількість риби. І майже одразу інспектори рибоохоронного патруля натрапляють на 2 тенет. Десь по 50-60 метрів довжиною 2 сітки. Сітка потрійна, може і велика риба попастись. Це на велику рибу і кидались. Але так, як така погода, то рибка просто не рухається. У пасті тільки один короб та кілька раків. Поруч біля берега знаходимо пришвартовані дерев'яні човни. Ось подивіться, наскільки знахабніли браконьєри. Стоять 3 човни, на яких вони стабільно виходять на воду і кидають свої заборонені знаряддя для лову. То по цілому Дністру така ситуація. Чи не найбільша на території України кількість червонокнижної риби в Дністрі? Та через порушників річка втрачає цілі популяції видів, кажуть фахівці. Пішла тенденція зменшення популяції єржаносера. Взагалі його нема. В'язь зник Дністра, хоча там років 20 він ще в одинокі екземпляри, поодинокі екземпляри потрапляли. Низькі штрафи до 600 гривень не зупиняють браконьєрів, каже начальник управління рибного господарства. На 15 тисяч кілометрів річок, всього 14 інспекторів. Бракує обладнання. Єдиний тепловізор позичили активісти, як і холодильну камеру для зберігання речових доказів. Ви бачите, що один улов – це майже повна камера. Ну, якщо мене не надали в суді речові докази, це суд визнає порушника невинним. Маленькі приміщення управління рибного господарства нині ділить зі станцією швидкої медичної допомоги, а ще має геть зношений автопарк. По допомогу вже звернулись до місцевої влади. Сподіваються, якщо не все, то бодай найнеобхідніше отримають. Жанна Тучак, знову Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Американське посольство в Іраку знову обстріляли ракетами. Снаряди впали у зеленій зоні Багдада біля диппредставництва Сполучених Штатів. Інформації про жертв і постраждалих немає.
Попередні обстріли зафіксовані 21 та 5 січня. У відповідь на атаки Держдеп США закликав владу Іраку виконувати свої зобов'язання з охорони дипломатичних об'єктів. До 39 зросла кількість загиблих внаслідок потужного землетрусу в Туреччині. Поранених майже 150, з них 34 в тяжкому стані. Тисячі жителів лишилися без даху над головою. Майже через 2 доби з-під завалів витягли 50 живих людей. Їх доправили до лікарень. Рятувальники не припиняють роботи ні на хвилину. Епіцентр поштовхів магнітудою майже 7 залягав неподалік міста Сівріджа. Найбільших руйнувань зазнали провінції Анкара і Малатія на сході країни. Хотіли було повернутися додому, тільки но вийшли, відчули афтершок магнітудою приблизно 5. Тому одразу кинулися сюди. Тут безпечніше, годують, дають ночівлю. Однак дуже холодно, доводиться палити тут вогнище. Наші будинки або пошкоджені, або взагалі зруйновані. Ми не можемо поїхати у наше селище. Багато людей загинули, і тварин. Я сподіваюся, що Бог нам допоможе. Ночувати будемо біля багаття, вкрившись ковдрами. США у скорботі за баскетбольною легендою Кобі Брайантом. Він загинув напередодні в аварії гелікоптера у Каліфорнії. Разом зі спортсменом на облавку були ще 8 людей, зокрема 13-річна дочка Брайанта. Баскетболіст летів на тренування. Попередньо спричинила катастрофу погана видимість через густий туман. Його ім'я важило багато в спорті. Ім'я Кобі чули всі. Він завжди виконував усе, за що брався. Був добрим, багато приділяв уваги доброчинності. Це насправді велика втрата. Дуже сумно, тим більше, що його донька була з ним. Вона така юна. Новітній пасажирський Боїнг 777X здійснив перший політ. Він стартував з аеропорту Сіетла і повернувся за 4 години. Лайнер розрахований на 406 місць. Це найбільший пасажирський двомоторний літак. Розробники оснастили його складними крилами, щоб борт не займав зайвого місця на литовищах. Проте його сертифікація стане для Боїнга складним випробуванням на тлі проблем із моделлю 737 Макс. Адже помилки в її програмному забезпеченні забрали життя 336 людей під час 2 авіакатастроф. У разі успішного завершення всіх перевірок, новий Боїнг почне виконувати пасажирські рейси вже наступного року. Брекзит увічнили на монеті. Фото нового платіжного засобу на 50 пенсів показав канцлер Держскарбниці Великої Британії Саджид Джавід. На синьому металі білими буквами викарбовано «Мир, процвітання і дружба з усіма країнами». 3 мільйони таких монет мають увійти в обіг 31 січня у день виходу Сполученого Королівства з ЄС. Майстри кулінарії цими вихідними зібралися в Харкові на міжнародному конкурсі. Володар медалей Олімпійських кулінарних ігор і шеф-кухар зі Словенії, Італії і Хорватії ділилися секретами на майстер-класах та оцінювали спроби студентів. На очах у публіки майбутні бармени змішують коктейлі, спершу класичні. Історія цього коктейля зв'язана з графом Олів'є де Негроні, який був дуже падкий на крепкий алкоголь, і він ніколи не боявся експериментувати. Потім авторські учасники імпровізують і представляють свої напої. Члени журі дегустують і оцінюють спецефекти. Виходить красиво те, що... Студентські роботи журі оцінює високо і вказує, до чого треба прагнути справжньому профі. Для мене бармен, прежде всього, це як пастор, це як єдиний чоловік в ресторані, з яким можна спілкуватися на будь-яку тему. А якщо у шеф-бармена є вкус, він знає, які коктейлі готують, під яке настроєння їх гостя, ну, це взагалі вищий клас пілотаж. Учасники визнають, найважче було перебороти хвилювання. Виступити. Руки трясутся, нервничаем, волнуемся. Ну так как бы ничего сложного нет, мы постоянно как бы в этом. Знаем там, что надо, какая последовательность этого всего. Чимало зусиль доклали и для створения власних рецептов напоев. Бывает, ты сидишь неделями, думаешь насчет одного коктейля, создаешь, прорабатываешь, делаешь несколько попыток, не всегда получается. На майстер-класі із середземноморської кухні, який проводили шеф-кухарі зі Словенії, допомога перекладачів не знадобилася. Кулінарам усе зрозуміло.
Майбутні технологи харчового виробництва на професіоналів дивляться, затамувавши подих. Кажуть, гуру залюбки діляться своїми секретами. Ну, якщо спрашувати, то вони все будуть відповідати. Всі свої секрети вони розкривають. Головні нюанси кулінари розкривають одразу, ставши до столу. Готувати треба з продуктів своєї країни, бажано сезонних, з усмішкою і в доброму гуморі. Тоді й страви смакуватимуть людям. Магда Краєва, Світлана Шикіра, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер, Харків. Українське кіно цього тижня показували в Брюсселі. Там триває фестиваль «Бріджес Схід-Захід». Що представив для західної публіки Київ, бачила Олена Абрамович. Кінотеатрів в Брюсселі найбільше на душу населення з усіх міст Європейського Союзу. Але ті, хто хочуть не просто кіно подивитися, а й з режисером поспілкуватися, зазвичай йдуть до культурно-мистецького центру «Бозар». Та й показують тут особливі стрічки. Цього тижня демонструють фільми з країн Східного партнерства. Програму назвали «Бріджес», тобто «Мости між Сходом та Заходом». Це кіно з України, Грузії, Молдови, Білорусі, Азербайджану та Вірменії. Для центру «Бозар» важливо розповідати про те, що таке Європа. Не лише Європа з 28 країн-членів, бо в нашому розумінні вона більша. Так званий регіон Східного партнерства має багато талантів. Майже кожна з цих країн має свою історію кіно, тож режисери передають хороші відчуття. Відкрили з дні східноєвропейського кіно драмою, антиутопією «Атлантида» українського режисера Валентина Васяновича. У фільмі показано Україну через рік після завершення війни на Донбасі – 2025-го. В цьому кіно жодного професійного актора. Знімались ветерани АТО, волонтери, солдати Збройних сил України, судмедексперти. Взагалі, я вперше знявся в фільмі. Мене просто так от витягнули з війни і засунули в майбутнє цього фільму, в закінчення війни. Попри непрофесійний акторський склад, стрічка здобула високі нагороди на багатьох фестивалях. Справді фантастичний, дуже сильний фільм. Складний для перегляду, змушує дуже співчувати Україні і переживати за те, що там відбувається. Включили до програми й документальну стрічку «Тато, мамин брат» Вадима Ількова про українського андеграундного перформера Анатолія Білова, який несподівано змушений доглядати за маленькою племінницею та водночас не покидає провокативне мистецтво. Наша ціль була показати різноманітність українського кіно і показати там і найкращі ігрові артхаусні фільми, які Україна виробила за минулі роки, показати документальне кіно. А класику жанру продемонстрували кінострічки часів радянської відлиги. Це мелодрама Кіри Муратової «Короткі зустрічі», де головні виконавці – Володимир Висоцький та Ніна Русланова. Якщо ти мене любиш, ти повинна на мене дивитися влюбленими очима. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Лос-Анджелесі вручили престижну музичну нагороду «Греммі». В усіх основних номінаціях тріумфувала 18-річна американська співачка Біллі Айліш. Її відзначили за альбом, запис, пісню року і як найкращу нову артистку. Серед іншого нагородили і саундтрек до серіалу «Чорнобиль» ісландки Гільдур Гудна-Доуттір. А в номінації «Найкращий альбом розмовного жанру» перемогла колишня перша леді США Мішель Обама з аудіоверсією своїх мемуарів. У номінації «Найкраща збірка класичної музики» статуетку здобула наша співвітчизниця, піаністка Надія Шпаченко. Це вже третя номінація для народженої в Україні професорки Каліфорнійського політехнічного університету. Ось такі маємо сьогодні новини. Як розвиватимуться події цього дня, дивіться о 17:40. А я прощаюся до завтра.